фіналі зустрілися сильніші команди з баскетболу серед школярів Хмельницького, каже головний суддя змагань Сергій Лозінський. Це наш сильніший баскетболіст Хмельницької області серед школярів. Дійсно, ви бачили, гра дуже цікава. До останніх хвилин важко було визначити переможця. Змагання ми проводили за коловою системою згідно положення. Там визначається, якщо велика кількість, то буде гра під групах. У нас всього 5 команд, ми за коловою системою визначили найкращу команду. У перших трьох періодах гра на рівних, каже тренер команди колеги імені Володимира Козунюка Наталія Довгань. Ми практично 12 очок вже програвали. В цей час треба було зібратися і не впасти духом, і все ж таки дійти до перемоги. На початку гра складалась на рівних, що 20-та школа, що колегіум, грали однаково. Але фінал, найголовніший фінал. Гравець команди колеги імені Володимира Козунюка Назар Гладищук каже, команда грає у такому складі перший рік. На самому початку помилки в захисті. Ну, трошки було, що ми пропускали гравців, але потім під кінець, можна сказати, ми забрали цю помилку, якщо так можна виразитись, і нам стало легше грати. В прошлому році, звичайно, було більше гравців, але випустились і дехто пішов після 9 класу. Олександр Дівчишин грає в баскетбол 5 років. Хлопець зізнається, цього разу зіграв не дуже добре. Я грав не дуже багато. Я, по-перше, виступаю трохи ростом, не настільки досвідчений гравець, але міг трохи краще зіграти, я думаю. Перемогу з рахунком 60-72 здобуває команда колегіуму імені Володимира Козунюка. Андрій Гумений, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький.